трохи втомилися від моїх розмов. А хочете просто подивитися та між собою поспілкуватися. Тільки прошу, пожалійте парохоботів, вони і так вже нещасні. Їм і так вже погано. Петя так намагається потрапити на дебати, але ніяк не вдається. А йому незвично. Петя незвично, що він щось захотів, а воно не виходить. Так же все вийшло 5 років, гарно. Трошки труситься зображення, насправді камера, ну, не труситься, но програма намагається стабілізувати зображення на точку горизонту, на жаль. Я не можу жаліти, я звір в політиці. Перевірки в Арканзасі такі теж є. Продовжую працювати на американську економіку, бо на українську щось не виходить. Поки що не виходить, бо не створено умов. Можна сподіватися, що такі умови більш молоді і практичні люди почнуть створювати. Це все партійне кодло ніяк не вимре. Ці динозаври радянського періоду продовжують ходити по вулицям. Дякую, що ви дивитеся, що ви не посилаєте на три букви, як деякі приходять. Ну чомусь ці деякі ветер не поспішають виходити зі мною. Це їх нещирість, як вони звикли ховати обличчя. Як вони звикли з-під тішка. Оці перші, що бігли в НКВС і здавали людей. Лише за те, щоб якусь жилплощу відтримати, чи ще щось. Так, да, вітаю всіх. В Арканзасі шляхи трошки не такі, як мені хотілося. Ну, що ви хочете? Арканзас – це колиска клану Клінтонів. Білл Клінтон був тут губернатором. Хіларі Клінтон тут теж прославилася. Якимись земельними ділянками вони займалися. Якась потім документація зникла при загадкових обставинах. Коротше, ви розумієте, що в мене бажання голосувати за Клінтонів ніколи не було, і з'явитися йому не було де. А вислухувати бруд проти конкурента вже перевірених, нечесних людей, я вже звик. Мене це не чіпляє. Сказати, що бізнес продав,
А Рошен розширяється при твоєму президенті. Та п'ятий канал неустанно віщає. Я пам'ятаю, я розмовляв з одним з конгресменів на нашій зустрічі ще в 2014 році. І він мене питає, так як це в президента є свій телевізійний канал? Я кажу, да, обіцяв продати, але поки що не видно, що продавав. А він такий, от уявіть собі, що президента Обами є свій власний телевізійний канал. Я говорю, як це можна? Швидкість 115 км на годину. Арканзас схожий на Україну, зелений такий, дуже схожа природа, клімат більш вологий, більш теплий, правда? Трошки більш вологий, хоча в Україні теж вологість така іноді буває. Хоча вони розмовляють українською мовою і офіційно відносяться до там, Української самостійної церкви. Це вже московські попи. Бо вони від московських попів якісно тоді не відрізняються. От і все. А будувати тут Московію вишиванці, я з цим борюся. Я борюся з тим, щоб українці не побудували Московію вишиванці. Ось і все, з чим я борюся. Порошенко сказав, що ніколи не обіцяв продати п'ятий канал. Так, я пам'ятаю його слова. Не обіцяв і не продав. А він не має права бути президентом, якщо в нього є телевізійний канал, комерційна структура. А чого середній полосі? А тому, що мені хочеться. Це Америка, друже. Це не Бориспільська траса, де вони мені моргали там за 5 кілометрів по сонці. Віддали владу совєтам, більшовикам,
коли було зібрання цього Петроградської ради, коли вони там прямо з залу виводили есерів, більшовиків, невідомому напрямку. Потім пройшло, не пам'ятаю, рік чи півтора, і тих же самих матросів запресували, знищили, розстріляли, коли було так зване, якщо пам'ятаєте, кронштадтське повстання, коли вони побачили, що їх обманули. Що там за питання про середню полосу? Я їду в тій полосі, в якій я бачу мені безпечніше і в якій мені не заборонено. Наприклад, ось ось ліворуч маленький знак. Написано Trucks use two right lanes. Все. Я в ліву полосу ставати не маю права зараз, тимчасово. Я повинен їхати в двох правих полосах. З мушками, чи як правильно. Я їду в цій, бо вона повинна рухатися трошки швидше. Бо праворуч є траки, машини, які рухаються повільніше. Плюс тут прибуває трафік і відбуває трафік. І я заважаю їм, а вони заважають мені. Я є капітаном цього корабля і я відповідальний за безпеку. За те, що в аварії не буду, за те, що вантаж буде привезено вчасно. Я за це відповідальний. Тому рішення приймаю я, а не мій диспетчер, чи юридичний власник компанії, чи шипер, який відправляє, чи той, хто очікує цього вантажа, чи будь-який коментатор. Правильно? Фейсбуці. Рішення приймаю я. Бо я несу відповідальність. Має шорт, тобто замикання, да?
то ці запобіжники спрацьовують і відсоєдняють частину мережі. Це дуже потужні запобіжники, я вважаю. Вони дуже легкі. Вони важать десь 8 тисяч паундів, це 4 тонни. 4 тонни це взагалі ніщо. Для цього трака я взагалі не відчуваю, я постійно повинен дивитися в зеркало і дивитися, чи я там не загубив нічого, бо я не відчуваю, чи є вага, чи ні. Малюк звик тягати, там, я не знаю, ескалатори по майже по 30 тонн. Ну чому майже? 35 тонн я можу тягати. А. Мій причеп дозволяє тягнути 35 тонн. Двигун в мене Caterpillar, відкритий на 550 цих конячих сил, але без наворотів особливих. Я можу його зробити ще більш потужним, помінявши вхідний колектор, поставити полірований, помінявши форсунки, змусити, тобто більше палива приходити в циліндри, і помінявши турбіну для початку. Я можу довести дуже легко до там 700 конячих сил. Но мені така потужність зараз не треба, бо буде дуже високий, ну, воно і так палива бере немало зараз, знаєте. Ну, я таскаю дуже важкі вантажі, за які платять серйозні гроші. От, ну, коли, якщо я буду міняти на ще більш потужний причеп, який там, я не знаю, в ньому там 30 коліс, знаєте, і везеш такі речі, поліція тебе супроводжує, там ескорт тебе супроводжує, тоді я буду піднімати потужність двигуна. Зараз він на гарантії, тому я не хочу його чіпати. 550 конячих сил повністю мене влаштовує, він зараз біжить як гоночна машина. Він так розганяється, бо ваги фактично немає. Замість 35 тонн, які я можу запросто вести, я везу всього-навсього 4, то уявляєте, що траком довольний, але цей дизайн траку сильно не змінювався з 1956 року, коли його запровадили. Так, трохи покращували там панель приборів, спальник, якість ізоляції, там те все, але форма залишилася майже такою же. І в мене сама престижна модель, в якій long hood, тобто самий довгий капот. Довгий капот, і також в мене самий величезний спальник, який взагалі ну, серійно виготовляється в траковій індустрії. Довше цього спальника, більше цього спальника ніякого серійно немає, жодного, хто виготовляє траки. Лише вже за додаткові гроші можна ставити там суперспальники. Ну там вже такі кімнати там з кухні, з холодильник повний зріст, розумієте, таке вже з плитою газовою, туалетом, душем. Ну мені таке не треба, бо це для тих, хто ну взагалі там живе в цьому траку і не може заїжджати навіть на зупинки відпочинку. А як правило, це люди, які перевозять домашні речі, moving companies так звані, і ті, хто перевозять екзотичні автомобілі, їм Феррари ці, Ламборджині, їм треба всім десь там ставати в спеціальні місця, десь те, то вони дуже рідко з'являються на тракстапах, тому їм треба, да, щоб свій туалет був, свій душ, своя кухня, все своє. Мені це не треба. Такий от, ну, я задоволений, просто в мене величезні борги за цей трак, я повинен їх виплатити, тому я повинен дуже багато працювати. Так працює економіка, банк заробляє свої гроші, брокери заробляють свої гроші. Персонал, який ремонтує мій трак, який міняє масло, колеса, да, там, змащує те, вони свої гроші заробляють, а я заробляю свої гроші і на всіх їх, розумієте, отак воно все і зроблено. І це дуже велика, якби, взаємодія і економічні зв'язки. І саме це робить економіку потужною і стабільною, що багато людей задіяно і кожен займається своєю справою. Що я вдячний, що є така можливість. Я вдячний друзям своїм, українцям з Чикаго, які мені надали таку можливість. Тому що в мене кредитна історія, яка була трошки зруйнована в 2014 році, це було пов'язано з тим, що я намагався допомогти українській справі захисту від російської агресії. На жаль, я деякі свої власні речі, якби, пустив на самотьок і
зруйнував трошки свою кредитну історію. Мій індекс понизився, і такі величезні такі позики, як 200 тисяч доларів, наприклад, я на своє ім'я взяти не міг, але друзі з української діаспори прийшли на допомогу, і сьогодні, ви бачите, якби, в мене є інструмент, яким я свої навички можу якби впровадити і отримати за це винагороду. Ну, при цьому, так, в мене величезні дуже розходи. Ну, поки що так. Ну, потім ця вантажівка буде виплачена, і вона дуже високої ціни завжди буде. Бо, по-перше, це класіка. Причому, фактично, майже останній рік, коли вона випускалася, бо зараз вже пішов новий Кенвер W990, а цей 900-й. Той вже поміняний, той вже більш пластиковий, більш, ну, біль вже не такий, розумієте? І плюс це Glider Kit, тобто це Kenworth, в якому стара конфігурація, де лише двигун, нема ніяких цих, як по-вашому, Євро 5, Євро 6, все це прибрано, EGR прибран, DEV прибран, тобто дуже просто, якби, в обслуговуванні, ну, дуже він шумний, потужний, такий, як от класіка. От уявіть собі Harley Davidson, оце в мене, я користуюсь Harley Davidson світу, да, вантажівок, світу брати. Що, про хоботи, а що вони нічого не пишуть поки що? Ну, тому що їм треба ж там по всім фронтам стигнути. Куди прямуєш, який вантаж? Вантаж я вже показував. В попередніх етерах можна побачити, який я везу вантаж. А прямую, ну, кудись на схід та на північ. Пан Володимир, яким чином я вам повинен казати, куди я чітко прямую? Нащо це вам треба? Чому таке питання стало, не розумію? Ви хочете, щоб мене там зустріли парохоботи? Я ж їх боюся. Take exit 138A, on the right, to at 440 east. Я ж їх боюся, бо я ж цей, як його, брехун, дебіл, і взагалі вражки зараз на заробітках. О, а вони мене ще тут перехоплять десь та поб'ють. Волк, дякую за благословіння і бажаю тобі всього найкращого, і я тобі дякую. Я тобі дякую, я вибачаюсь. Я тобі дякую за твою самопожертву, за те, що ти в окопах на фронті перебував і захищав нашу свободу, нашу можливість взагалі жити і насолоджуватися цим життям. Так що подяка насамперед тобі. Ви прорахували моє рішення щодо другого туру. Першим голосував за Кошулинського. Пан Віктор, ну, я просто користуюсь логікою. Та й все. А рішення приймати чітко логічне, або дещо там трохи ірраціональне, чи дуже ірраціональне, чи раціональне. Це особиста справа кожного, правильно? Ну і дороги. Арканзас. Він би стояв як непохитний Петро Олексійович. Слухайте, якщо я трак назову Петро Олексійович, як ви думаєте, це
такий буде ход цікавий чи не дуже. Петро Олексійович коптить. Їде і коптить, так? Да? О, це якийсь ще Зізі Тап мене обганяє. Такий дядько сидить з такою сігарою, димить. Собак. Обидві руки на кермі. Ну хай, ладно, хай вже не. Скільки коней? Вже сказав, 550. Може відкрити до 700. Здесь так не поедешь, особенно у немцев. Рустам, как попасть до праці в США? Стаж роботи 30 років. Друзі, колись вдавалося людям просто з візою приїжджати, потрапляти на роботу. Зараз все, що я знаю, просто приїхати заробити в Штати ніколи не вийде після 11 вересня 2001 року, особливо, коли було створено Department of Homeland Security і коли почали більш серйозно ставитися до моментів міграції, також трудової, це практично неможливо. Люди, які я знаю, що працюють, наприклад, в цьому бізнесі, фактично всі з них або просять політпритулок, і поки справа розглядається, а вона може розглядатися 3 роки чи довше, то вони отримують право на роботу. Йдуть тоді в школи, здають на ці водійські права і працюють. У мене є такі знайомі друзі. За цей час, поки розглядається політичний притулок, який не дуже дає. Не дуже. Це треба бути, не знаю, там, Ростіком Шапочніковим, да, чи Ташбаєвим, в яких є такі конкретні докази, що їх пресували, да, і життю загрожує небезпека. За цей час люди намагаються, ну, я не знаю, одружитися, розумієте, знайти когось, одружитися, і тоді вже якби та подача на політпритулок скасовується і вже зовсім за іншою процедурою йде легалізація людини, але при цьому виходить, що ви жодного дня не порушили закон. Тобто ви не сиділи в Сполучених Штатах без візи. Також розглядають те, що ви чесно себе поводите, працюєте, а не сидите на шиї у державі і платників податків. Дивляться на те, що ви чесно сплачуєте податки, тобто ви асимілюєтесь в суспільство, ви приїхали працювати, виконувати закони, розумієте, і все, і тоді набагато легше. Ну, поки що такий шлях. І щоб потрапити в США, дуже-дуже важко. Візи українцям майже не дають. І деякі люди просто йдуть через Мексику і прямо на кордоні здаються. Ну, це теж не гарантовано. Якщо це робити, пояснюю, повторюю. Робіть це з сім'ями, робіть це з жінкою і дитиною. На деякий час вас можуть навіть розлучити, але все одно зараз, особливо відносно цих розлучень, то дуже сильно демократи якби клюють республіканців, тобто це набагато більше шанс, що ви залишитеся в країні. Всі мої знайомі, які намагалися цим шляхом, і я їм рекомендував сім'єю йти, а вони мене не слухали, йшли самостійно, багато з них вже депортовано, вони повернулися в Україну, і 10 років вони на гарматний постріл не можуть підійти навіть до американського посольства. Їх ніхто не пустить, ніхто не дасть ніякої візи. Зрозуміло? Так що прислухайтеся, і це все, що я можу порекомендувати. Цей шлях дуже важкий. Повторюю, поїхати, підзаробити, можете забути про це. Це треба повністю своє життя налаштовуватися на те, що ви будете їхати в цю країну, жити, мешкати, розвиватися, а не на заробітки. Це не країна для заробітчан, я одразу вам кажу. В Європі може, можна. Перепрошивка комп'ютера, і ти будеш мати 650 конячих сил. Шановний пан Володимир Пісо, дозвольте мені вам пояснити, як людині, яка дещо в цьому розуміється. Проста перешивка комп'ютера
реально роблять 550 конячих сил. Якщо ви просто перешиєте на 650 конячих сил, у вас інжектора все одно не будуть вприскувати стільки палива, скільки треба. У вас турбіна не буде нагнітати такий тиск циліндра, який треба. У вас ходний колектор не дозволить увійти стільки повітрю, скільки треба. І то, що ви перепрошиєте, після перепрошивки, я вам рекомендую не вчити мене, а повчитися самому. Їдьте на ділер, перепрошуйте на 650, після цього їдьте на оцю динамо-машину, яка міряє конячі сили на задньому мості. І я вас запевняю, що почухаєте ви потилицю і скажете, а де мої 650 конячих сил? Бо тут всього-навсього 480. Зрозуміло? Тому, будь ласка, без заміни деяких деталей ніколи ви не здобудете справжні потужності. При цьому мене цікавить, наскільки конячі сили, скільки крутячі моменти. Бо це для мене більш важливіше, ніж конячі сили на цій роботі з цими вантажами. Бо коли горку піднімаєшся, там не конячі сили, там крутячі моменти. Можна з тобою, пан Іван, можна зі мною прокататися. Приїжджайте прокататися. Привіт, покажеш на стоянці апарата. Ну, можу показати, я показував вже багато разів. Порошенко, да? От люди кажуть, не вірю Порошенку, да? Він там брехун, зрадник, радій. Ну,
коли Порошенко щось розказує, його штаб про Зеленського, то чомусь з'являється віра. Звідки? На чому вона базується? Повирізати все, що завгодно з контексту можна. Пояснюю, любу Україну можна, любу людину в Україні можна обміляти лайном так, що, здається, вже не виліз. Ну давайте дивитися на конкретне те, що ми знаємо, і чітко відрізняти це від спекуляцій. Бо те, що ми прогнозуємо, це називається спекуляція. В цьому немає нічого негативного. Но не можна спекуляції вважати за факти. Коли ми за Порошенка знаємо факти, ми починаємо їх порівнювати спекуляціями відносно Зеленського. Яким чином ви знаєте, що буде при Зеленському? Яким чином ви знаєте, що там Путін прийде чи ще що? Це ваші прогнози, це ваші спекуляції. Ну вони тому і називаються спекуляціями, що ви можете помилятися. А при Порошенко, ну все абсолютно зрозуміло, що буде далі відбуватися. З поліцією, да? З охороною здоров'я, з рівнем вашого життя матеріальним. Це все вже зрозуміло. Тоді, щоб Порошенко якось вигородити, що треба? Треба придумати найгірше про Зеленського, найгірше, да? Тобто геніталії зажати в тіски повністю, а от при Порошенку він на півоберта їх відпустить. І оце буде наш радянський кайф. Це те, чому я присвятив попередній тему. Це є псевдологіка, це є абсолютно маніпулятивна технологія, і багато людей на неї ведуться. Чому? Тому що якби українці не були такими легкими в маніпуляціях, то не вдавалося би так красти і так довго триматися у владі всяким покидькам, який цю владу отримує. Треба це питання більш, якби,
полегшити перед тим, як озвучувати якусь думку з цього приводу. Ну, я знаю персонально Семенченка досить добре, я знаю персонально Соболєва досить добре. І я впевнений, що вони дуже добре зважили, і в них були реальні, значить, причини, щоб зробити такий крок. Самопоміч дещо розочарувала. Я думаю, що я не відкрив нікому Америку тим, що це сказав, так? Якщо перевернуть, то трусити не буде, так, кажете? А як перевернуть? Вертикально? Якщо переверну вертикально, то, ну, по-перше, у вас зображення стане криво, я так розумію, ну, на 90 градусів, як ви будете його дивитися. Якщо перекинути ж на 180, ну, теж я не знаю. Коротше, не знаю, що робити, як, може, є якийсь засіб, може, хто знає, як це штучно прибрати цю стабілізацію. Бо я ж не можу починати ТР якби горизонтально, а продовжувати його вертикально. Чого ви його об'їжджаєте? Він стоїть там через цілу полосу від вас. Теж барани понавчили об'їжджати. Вони починають об'їжджати і створювати навіть аварійну ситуацію. Летиш в лівій полосі, якесь повзе в правому. Там хтось чорт знає де в лісу запаркований, він починає лінію міняти прямо перед тобою. Скільки разів вже були такі моменти? Навчи дурня називається. Соскін в інтерв'ю казав, що можуть бути провокації на фронті, щоб зірвати вибори. А всяке може бути, але пояснюю, Олег Соскін не знає точно, правильно? Це лише версія. Чого? От мені цікаво, чого ви на різні версії витрачаєте стільки часу? От чим ви відрізняєтесь від американців? У вас 80% часу уходить на обговорення якісь версії, які через 3 дні ви після цього забуваєте, що взагалі таке було. Оце впливова частка часу у людей уходить на це. Ну, сказав Соскін так, ну добре, ну подивимося. Якщо це відбудеться, потім ми зробимо собі ментальну поміточку, що Соскін був правий. Соскін дуже дивився, як то кажуть, в корінь, і його прогноз виправдався. Що ми робимо після цього? Після цього ми до прогнозів Соскіна ставимося з дещо більше уваги, так? Якщо він 5 прогнозів зробив і всі 5 прогнозів виправдувалися, то перед нами людина з могутнім аналітичним розумом і можливістю вирахування, як то кажуть, єдиного варіанту з багатьох. А якщо ні, то все, ну забули. Ну, у вас всі все знають, що як буде, розумієте? Ти не встигаєш на це все час витратити, щоб навіть ознайомитися. Я просто на це не звертаю увагу і вам рекомендую. Не звертайте увагу на всі ці прогнози. Думайте про те, що є більш якби важливим зараз. Бо всі такі розумні, всі знають, що як буде. А потім воно не відбувається, і всі вже забули, всі вже займаються якоюсь новою теорією. Краще займатися практикою. Робити все для того, щоб Україна відрізнялася від тих агресорів, які на неї напали, які рвуть її ззовні та
підготовку провокацій на стадіонних дебатах, тому на них і не прийшов. Ну, я хотів би від Зеленського це почути, де він це сказав. Теж була інформація, що буде провокація, це теж для мене якби таке вилами по воді. Правий сектор і Тарасенко примкнув до гранта корупції. Ще одна консерва вскрилась. Я хотів би більше про це побачити, почути. Бо поки що, ну я за останні 5 днів наслідкував, ну я поки бачив нейтральні заяви правого сектора. Якщо вони вже прямо підтримують Порошенка, то ну, що можна сказати? Тоді національно-визвольний рух в небезпеці. Небезпеці. Я прошивав два своїх трака в компанії PDI, яка знаходиться в Юті. Телефон такий. Не потрібно мені закидати щодо цього, бо ти цього не робив, а я робив. Повторюю, пан Володимир, я не хочу з вами в полеміку. Те, що ви їх прошили, ви навіть мене не почули. Я не ставлю під сумнів, робили ви це, не робили. Які у вас там ордена, медалі з цього приводу на ваших грудях. Я ж про це не кажу. Я вам кажу, що ви підете, прошиєте, а кінських сил цих мати не будете. Ідіть, прошивайте. Воно від цього не зміниться, кінські сили. Вони трошки піднімуться, бо буде вищий розход палива. Все. Но відкрити, щоб цей двигун міг дихати, ще треба механічними засобами. І це всі тюнери, навіть автівок звичайних, знають, що поки ви турбо не заміните, поки ви ходний колектор не заміните, форсунки не заміните, ніколи ви 700 тих же лошадів або 650 мати не будете. Бо ви однією рукою дозволяєте, а другою рукою душите. А ви пішли, прошили, з вас взяли гроші, і ви вже радієте, що у вас там 650 конячих сил. Повторюю, ідіть поставте на дайно, ідіть поставте на дайно. Якщо у вас нема де поставити, приїжджайте в Фінікс, приїжджайте на Кенвор Тілер, у нас є дайно машина, і вам покажуть, проганяючи от в 2 години, і покажуть, на яких обертах, яких передачах, які у вас конячі сили на задньому мосту. Я вам гарантую, що ви будете здивовані, коли ви не дорахуєтесь як мінімум 200 конячих сил. Та й все. Що ви? Мені не треба це розказувати. Я розумію, що ви кудись ходили і щось там програмували. Але це не означає, що вони у вас з'явилися. Пару днів назад казав, що створює нову партію. Ну, оце могла бути причина така, так. Ну, подивимося, що там за програма, що там за партія. Я знаю. Які відчуття, коли на траку обганяєш інший трак? Машину не скинув на узбіччя. Треба туди більше дивитися. А трак що? Направо на 130 км на годину та обганяєш. Блін, як воно труситься? Як я не люблю, коли воно починається труситися? Ну, друзі, нічого зробити не можу. Намагаюся сфокусуватися на траку перед мене, воно все крутиться. Також я фокус переведу на сюди, то трусить менше, але тоді там все на фокусі.
ось так треба. І не вашим, і не нашим. Тоді може бути трошки більш стабільна картинка. Хоча ні, все одно труситься. Труситься як трясці його матері. Дороги таки будуть в Україні, коли вся комуністична та соціалістична шваль буде усунена від прийняття рішень. Бо соціалістична шваль, як і комуністична шваль, вважає, що це все повинно бути побудовано там за рахунок держави виключно, там люди повинні в злиднях ходити, щоб були нормальні дороги. Цього ніколи не буде. Дороги тут жодне державне підприємство не будує. Давайте вам так, такий шокуючий факт скажу. В Америці жодне державне підприємство не будує жодного мілі або кілометру шляху. От уявіть собі тепер. А тепер подумайте, як ви це зробите, щоб було побудовано, щоб була гарантія на декілька років і щоб нічого не крали. От як це зробити? Подумайте і пишіть свої пропозиції. Мені цікаво. Я вам вже дав підказку. Жодна державна служба тут не будує жодного кілометру шляхів. Жодного. Нема. Шлях, будь, строй, нічого цього нема. От подумайте, як це зробити тепер. От тоді буде надія, що будуть ті дороги. Якщо Тарасенко зробив таку заяву, то я ж кажу. Як ставити на діно мого трака? Ця компанія готує траки для гонок. Приїжджайте бобтейлом, пан Володимир, на Кенворд Ділер, місто Фінікс, не пам'ятаю екзит, на це, здається, 83-я Евеню і Interstate 10. І вам на тіно ставлять вашого траку. Прив'язують його ланцюгами, все замірюють, і там ви все побачите. Мені яка різниця, що ця компанія готує, до чого? Ви постійно про щось інше кажете. Ви кажете про те, що ви це робили, а я цього не робив. Ви кажете про компанію, кого вона готує. Я не про це розмовляю. Сфокусуйтеся на тому, про що я розмовляю. Я вам поясню, що лише перепрограмуванням комп'ютера 650 лошадів конячих сил ви своєму траці не відкриєте. Ви можете на цьому сфокусуватися, це зрозуміти? Чому? Я пояснив. Бо ще треба механічні зміни в обв'язку двигуна. Ви їх не робите. Ви на інжекторах, який розрахований на 475 лошадів, і максимум 550, хочете мати 650. Не буде цього. Розумієте? Я дещо розуміюся, бо я сам займався перепрограмуванням і тюнінгом автомобілів 8 років свого життя. Розумієте? Я дещо в цьому розуміюся. Я знаю, до якого порогу можна підняти лише зміною програмного забезпечення, а де вже треба втручатися механічно. Розумієте? Поїхали, ви попросили, вам зробили. Гроші з вас зняли. Ви задоволені? Добре. Ну, поставте на дайно свій трак і пошукайте там свої 650 конів. Ви їх не знайдете. Навіть з урахуванням того, що приблизно 20% будуть втрати на мости, на кардан, на всі ці діла. Ви знаєте, що двигун дає одне, а на колеса потрапляє зовсім інше. Навіть з цим, що великий відсоток піде на це, вирахуйте, скільки повинно бути, і у вас того не буде. А ви заплатили. Вас обрадували, вам дали бумажечку, розпечаточку. Ну радійте, ну що я кажу. Поки ви на дайно не поставите трак, ви не знаєте, що він вам дає. А я вам кажу, він це не дає.
Якщо це не брехня, якщо це брехня, на брехня це не має значення. Це актери одного спектаклю, одного того ж, який розігрується перед вами. Ну, вибачте, ну ці морди маячили в перших рядках під час помаранчевої ще революції, яка була коли? 15 років тому. То це динозаври якісь, коли вони вже підуть. Ясно, вони одне з одним, одне перед одним, все перетруть, все домовляться. Їм вже важливо залишити статус-кво. Їм вже, як сказав один суддя Житомирської області, корумпований, звісно, да? Каже, в приватній бесіді. Нам головне, щоб нічого не змінювало, щоб ще, якщо все буде залишатися, як воно є, все буде пучком. Все буде хорошо. Ну, з їхньої точки зору. Да, тому я більше за Зеленського, ніж за те, щоб залишати все, як воно є. Хай хоч хтось щось струсить там, трусить, може, я не знаю. Хоч якось, ну скільки можна. Статус-кво це значить, за словами цього судді, що все буде в них пучком. В них все вже налагоджено. Кожне суддя на общак відстягує голові там судовської цієї спілки, чи як воно там називають. В них вже все. Обленерго, все в них нормально. У всіх все нормально. Тільки у населення пересічного щось ненормально є. І зараз треба це пересічне населення вмовити. Залишити все так, як є. Інакше ви тоді проти України. Тоді ви не патріот. Ну вибачте, ну на мене такі дешеві діла не працюють. Мене американці іншому вчили. Для того, щоб доказувати зворотнє, потрібно спочатку розпитати. Пан Володимир, мені не треба ні про що вас розпитувати. Я вам сказав, як воно є, а ви з цим можете погоджуватися чи ні. Мої слова підтвердить будь-який серйозний механік по тракам, по автомобілям, люди, які дайно знімають показники, люди, які свої траки відкривали і перевіряли, скільки вони там тягли. А ви віддали два траки, заплатили гроші, вам відкрили комп'ютера, ну я радий за вас, та ви на 1000 коней можете комп'ютера відкрити. Не знали таке? Ідіть відкрийте, на 1000 коней вам відкриють. Ну а далі що? Ну їх же не буде цих 1000 коней. На що сперечатися, не розумію. Я вам сказав, як воно є. Ви з цим не погоджуєтесь. Ну то давайте я при своїй думці залишусь. А ви при своїй. Коли я буду 700 лошадів зробити в себе, я поміняю турбіну, я поміняю колектор, я поміняю форсунки. Ви можете знаєте, позвонити навіть на катерпілі і спитати. Ви можете в ту компанію, де ви робили, позвонити і спитати, яким чином я піднімаю далі конячі сили свого тракту. Вам скажуть, вам треба міняти механічні деякі деталі, які забезпечують роботу двигуна в інших умовах. Так, пішли пропозиції. Так, не красти гроші, щоб побудувати шляхи. Ні, пан Сергій. Яким чином? Саня Волк рекомендує руки поламувати тим, хто краде стройматеріали для доріг і гроші, які повинні йти для дороги. Ну, це не працює. Це не працює, друже. Це працювати не буде. От бачите, як ми хочемо і як ми мало знаємо, як це насправді відбувається. Хай би будували дороги приватні фірми і давали гарантію, а не так, як зараз держава не будує, ну, скажімо так, тепло, а не як держава краде, да? Вже тепліше стало, пана Валентина Костюк. Бо я вам скажу таку річ, ще одну підказку даю. Ви знаєте, де не крадуть і де неможливо вкрасти? Приватних компаніях. Спробуйте влаштуватися на Рошен і щось там вкрасти. Подивлюся, що з вами буде. А спробуйте влаштуватися в Укрпромпром і ви будете там красти. І це люди не можуть зрозуміти ніяк. Мій трак стояв на дайно і розпечатку мені дали на руки, я бачу, яка потужність мотора. Добре, скажіть мені, яка потужність мотора, як вони заспокоїться.
яка потужність мотора. Вам флеш зробили, вам EEPROM зробили флеш на 650 конячих сил. Скажіть мені, яка потужність мотора на роздруковках? Давайте так, скажіть, яка потужність, і я скажу, хто ви, да? Володимир Морощак, побороти корупцію. Це ви про шляхи? Ну, корупцію треба бороти ще років 80. Вона настільки глибоко сидить, а шляхи треба вже зараз. Побороти корупцію. Бачите, ви навіть не знаєте, ну, от, як засоби, як це зробити. Віддати побудову доріг іноземним компаніям. Ну, це теж більш тепліше, да, я б сказав. Очевидно, ніякий радар, ніякий капсі, дороги в гарному стані. Дивився, було раніше, все не так, жалю від ним. Що? Я не знаю, хто це такий. Жалю від ним інтерв'ю. Доручення доріг приватним компаніям і результатом встановлено плати за проїзд та відсутності технічного обслуговування. Сумний звіт. Не знаю, про що ви кажете. Доручення дорог приватним компаніям є результатом встановлення плати за проїзд та відсутності технічного обслуговування. Я не розумію, що ви маєте на увазі. Ніякого сенсу ця сентенція, якби, для мене не несе. Я не розумію. Тобто, якщо приватні компанії будують дорогу, то обов'язково повинен бути платний проїзд. Давайте я вам так скажу. В Аризоні всі шляхи побудовані приватними компаніями. В Аризоні одна з найкращих мереж шляхів. Після Аризони приїжджаю в Німеччину і в мене навіть незадоволене обличчя. Після Аризони німецькі дороги мене розчаровують. І в Аризоні нема жодної платної дороги. І що ви маєте на увазі? Відсутність технічного обслуговування? Дороги? Ні, це неправда. В Аризоні вони постійно обслуговуються, постійно будуються нові, причому будь-які ремонтні роботи робляться тоді, коли на менше машин, тобто це нічні зміни, а будь-які проекти, які треба скоріше зробити, працюють 24 години на добу, 7 діб на тиждень. В 3 зміни безперервно це все відбувається. Так що я не розумію, що ви маєте на увазі. Чи є інтерв'ю, хто там що розказує. Інвестори з досвідом і авторитетом. Це що, побудувати шляхи? Ну, я знаю. Мабуть. Яка у вас швидкість? 115 км на годину зараз. Я не поспішаю. Податки. Да, податки теж. На податки поки що не вистачить. Відкрити макет. Маркет. Мається на увазі, частних компаній, тоді вони будуть боротися за своє ім'я. Так, тепло, бо компанія, в якої чесне ім'я, яка продемонструвала, що може за reasonable price, тобто не саму високу ціну, а таку, ну, середню якусь маркетингову ціну, щось зробити, щось побудувати, звісно, що на таку компанію далі будуть на тендери звертати увагу. Коли така компанія дасть ціну і таку ж ціну дасть на відома компанія, зрозумілий вибір на адресу такої компанії. Да? Це все треба створити. Зацікавити інвесторів вкладати гроші в Україну новими законами, захищаючи їх вклади. Так, да, це обов'язково треба. Я про це навіть не думав, що це треба ще розповідати, ще доказувати. Обов'язково. Фінансування з бюджету України недостатньо для того, щоб будувати таку мережу доріг. Така мережа доріг будується за допомогою Європейського банку розвитку, за допомогою МВФ, якому 80% американських грошей, будується.
відбулися за допомогою ще декількох фондів, навіть приватних, які дають частково позики, частково гранти. Тому що кілометр сучасної дороги, шляху, який буде ну, свої функції, 10 років на нього навіть не треба дивитися, там щось його робити, обслуговувати, він коштує дуже дорого. Це величезні гроші, яких в бюджеті в Україні немає. Тому Євросоюз та Сполучені Штати Америки з Канадою обов'язково долучаться до фінансування такого проєкту. Тому що гарні шляхи в Україні – це є однією з обов'язкових умов бурхливого розвитку та могутності економіки цієї держави. Без шляхів економіки не буде. Хто вам що не казав про зарплати, пенсії, можете нікого не слухати. Перше питання – питайте, яким чином ви зробите такі шляхи, як в Німеччині або в Сполучених Штатах Америки. Якщо вони такі шляхи робити не збираються, то ніякої економіки не буде. Бо вчасно нічого не доїде. На роботу ви, замість того, щоб потрапити за півгодини, вам треба 2 години на це витратити. Не буде ніякої економіки без шляхів. Все. Крапка. Крапка. Подивіться на країни з наймогутнішою економікою, подивіться на їх шляхи. Все. Це аксіома. Там нема чого доказувати. Фінансування повинно надати і надасть Сполучені Штати Америки, Канада та Євросоюз. Багато фондів, багато банків. Частина цих грошей буде у вигляді грантів, тобто грошей, які не треба повертати. Деякі гроші треба буде повернути з часом, що буде легше зробити, коли буде наповнено бюджет. Тому що будуть розбудовані шляхи, буде розбудована сучасна інфраструктура, а 90% перевезень наймогутнішій економіці світу, якими є Сполучені Штати Америки, відбуваються, бачите, на екрані ви бачите чим, да? 90, не залізницею, не літаками, не тими 49 тисячами аеропортів Сполучених Штатів Америки, а тим, що зараз, в цей момент часу, на дорогах, на шляхах Америки, на Eisenhower Interstate System знаходиться 1,5 мільйона траків. Зараз рухається. 1,5 мільйона траків. Ще 1 мільйон запаркований. Відпочиває зараз. Розуміло? Індустрія, яка підтримує траки, щоб вони їхали, тобто ресторанна, майстерні, покришки поміняти, да, масло поміняти, щось перемонтувати. В цій індустрії зараз працює 5 мільйонів робітників. Щоб ви розуміли. Без шляхів, без цих перевезень, швидких доставки продукції та матеріалів не буде ніякої потужної економіки, не буде заможніх українців, не буде потужних сучасних збройних сил. Крапка. Все інше від лукаву, все інше маячня, яку можна почитати в програмах кандидатів-ідіотів, більшовицьких портянок, які там вам обіцяють сильну руку і порядок країні, і там честь, і гідність, і що завгодно. Бо ці барани навіть не знають джерело, звідки це все береться. Розумієте? Тому це будуть чергові обіцянки-цицянки. Саме так я розглядав всі ці предвиборчі кампанії. Зеленський не є рішенням і панацеєю на це питання. Зеленський сам багато чого не знає і не розуміє. Він розуміє лише на інтуїтивному рівні, що треба позбавлятися більшовицьких смердючих портянок і кирзових чобіт. Но як робити, він ще не знає. І надія лише на те, що Зеленський своїми кадровими призначеннями забезпечить умови того, щоб такий процес розпочався, а не просто побудувати якусь нео-Україну за старими звичаями, правилами, да, поведінки та суспільних відносин. Бо ця нео-Україна могутньою державою не стане. А я, наприклад, бачу і хочу, щоб Україна була супердержавою, тому що це територіально і ресурсно саме велика держава Європи. Нічим вона не гірше. Ну, може, українці не такі дисципліновані, як німці, але вони нічим не гірше французів, які є другою супердержавою Європи. Розумієте?
нічим воно не гірше і можуть бути навіть більш потужніше і могутніше. Тому будувати треба одразу правильно, а не робити ці безкінечні полусовковські, полубільшовицькі експерименти. А давайте колишнього там очільника СБУ поставимо в голові СБУ, пана Смішка. Ні, не можна цього робити. Не можна цього робити. Бо пан Смішко на Майдан проти свавілля в лавах СБУ не виходив. Не виходив, не протестував. А він був частиною рекету СБУ проти середнього та малого та крупного бізнесу. Він був частиною покриття дуже ганебних справ з ФСБ Росії. Він був частиною, він був guilty by association. Це так називається в сучасному світі. Він виновний за те, що він взагалі там був. І не треба з нього робити чесну, справедливу людину, яка отримає повноваження і наведе там порядок. Нічого цього не буде. Бо він тоді з цим погодився, тому і зараз в нього немає ніяких, якби, сили внутрішньої, щоб з цим боротися або це зламати. Це треба піти проти багатьох. Він тоді не пішов проти багатьох, він і зараз не піде проти багатьох. І робити таке кадрове призначення є величезною помилкою, на мою думку. І так, до всього іншого. Всі призначення повинні отримати люди, які знають, як повинно виглядати кінечний результат для головного споживача, пересічного українця. А не для президента, чи там міністра, чи там хто там, якийсь там заходу хтось дивиться, як там воно буде. Розумієте? Якщо люди не знають, як воно повинно виглядати, якщо вони не вміють писати закони знизу вверх, а не за більшовицькою звичкою зверху вниз, то нічого не буде. Що написано зверху вниз? Розмитнення автомобілів в Україні. Написано цей закон зверху вниз. Подбали про верх, а про низ паперу не вистачило. От і все. Тому, якщо Зеленський буде і є такий шанс, що він буде робити такі помилки, бо в нього тупо не вистачає ще досвіду, знань, то це дуже погано. Но по-любому від портянок смердючих з кирзових більшовицьких чоботів треба позбавлятися. Всіх цих Порошенків, Тимошенків, Гриценків, Шмеценків, все це старе вонюче більшовицьке кодло, яке прикривається патріотичними гаслами. Нічим вони від партійних функціонерів СРСР не відрізняються взагалі. Взагалі. Пан Щербицький був більш прогресивним, ніж вони. Щоб побудувати шляхи, треба, щоб прем'єром став Саакашвілі. Можливо. Взяти кредит, наняти компанію з Аризони. Погоджуюсь. Но компанію треба брати не з Аризони. Хоча вони теж самі. Бо технології однакові. Компанію треба брати, якщо з Аризони, яка має досвід шляхів в штаті Міннесота, який зимкову Україну дуже сильно нагадує. Тобто там шляхи прекрасні, розбудовані для того, щоб вони могли витримувати і спеку, і морози. В жодному разі жодної компанії, яка працювала в штаті Мічиган. Бо то кошмар. То Мічиган, то просто я не знаю. Боже борони. На байці було б класно. Приїжджайте в гості, разом поїдемо. У мене стоїть в гаражі, чекає мене. Від команди Зе гучно відкрили музей чорного піару імені Петра Олексійовича. Разом з вами збираємо найцінніші та непропустільніші експонати. Прогулятися музеєм можна тут. Не забувайте розповідати друзям. Ну, ви можете взяти пан Олег. В попередньому етері прийшла там жіночка і почала розказувати, який я дебіл, як я в Раші працюю зараз за кермом. От зараз я їду в Раші, бо ну як це за Зеленського і не з Раші, такого ж не буває, да? І
Порошенко, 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 три рази вона там вигукована, ну коротше. Там такий експонат, що я взагалі вважаю, що на сьогоднішній день в неї чемпіонське парохоботське звання повинно бути. Прем'єр шляхи набудує, не знаю, так щось мені знову жарко. Набрати з Каліфорнії.
Да, в Каліфорнії теж деякі шляхи, м'яко кажучи, голодний його і татар, син Разумковий, молодий регіонал, спростую. Нічого я не збираюсь спростовувати, я тільки що пояснив, відносно Разумкова. Хто там, чий син, мене взагалі не цікавить. Мене цікавить, як людина себе поводить, яку логіку вона використовує, які вчинки вона робить. Тому сина Разумкова, пана Разумкова молодшого, я нормально сприймаю. Молодий регіонал? Ну добре, а Порошенко старий регіонал. Далі що? Далі що? Ви взагалі регіоналів всіх по головам лічили? Ви будете шоковані, що Верховна Рада склад зараз на 60%, якщо не більше, складається з колишніх молодих та старих регіоналів. Далі що? Для мене це не аргумент. Для мене аргумент, що Остап Дроздов розмовляє упереджено і каже, ну всі ж знають, що він маріонетка Коломойського. Вибачаюсь, але я хочу знати теж. Ви свічку тримали? Ви там бачили, ви можете якісь розмови передати, чи визнання, чи ще щось. Я нічого цього не бачу. Це ваші спекуляції. Нащо? Пан журналіст спекуляції видає за факт. Оце не є фактом. І пан Разумков досить, я не знаю, звідки в нього траплячки щось, який досить грамотно з ним, як сучасний політик, розмовляв. І подивіться, будь ласка, це інтерв'ю, і ви побачите, чому націоналісти отримали лише 1.8% голосів на цих виборах в першому турі. Тому що не треба бути кугутами, репинами, а треба бути розумними людьми. Треба бути більш розумними і шляхетними за таких молодих регіоналів. Тоді буде все так, саме так, як ми це бачимо в наших там мріях. Але поки що воно не так. Поки що, на жаль, воно не так. І я задоволений, що такі панове, як Разумков, молодші, розумні люди, люди абсолютно залізної логіки в штабі Зеленського. Я думаю, це краще, ніж якась Фаріон би там зараз махала би прапором національно-визвольної боротьби, да? І або навіть пан Остап Дроздов, який продемонстрував, ну, таку упередженість, таку заангажованість, такий акумулятор стереотипів, що я, ну соромно. Соромно, з усією повагою, до нього соромно. А якщо кажуть мені, що це один з найперспективніших і найчесніших журналістів України, то мені шкода журналістику України. На спочатку треба побудувати сучасну економіку, то і шляхи будуть сучасні армії. Ні, пані Наталія, ви помиляєтесь. Економіка починається з шляхів, а не спочатку економіка, а потім шляхи. Шляхи первинні. Не буде економіки без шляхів. Шляхи можуть бути без економіки. Шейх арабський може побудувати шляхи, але вони економіку не замінять. Но шляхи йдуть першими. Армія йде самою останньою. Коли будуть шляхи, коли буде економіка і нормальна податкова система, і наукова діяльність буде починати отримувати достойну винагороду насамперед з приватних джерел, а не з державних, як комуністи це робили, да? Хтось заломався трейлерок. Ну, оце коли людина не вміє їздити з трейлером, чіпляє трейлера, їде, і потім трейлер потрапляє в резонанс, його починає носити по дорозі, бо його ще завантажено неправильно, то трейлер може скинути навіть таку потужню машину, як Chevy Tahoe, з дороги. Що, власне, і сталося. І ми бачимо це. Бо людина не знає теорії, не знає, що первинно, а що вторинно. Правильно? Він думав, його машина така могутня, а що той трейлер? А трейлер може скинути машину з дороги, якщо ти неправильно його завантажиш. І його починає тіпати, носити з боку в бок, і потім зриває твої задні колеса з дороги, і ти вже нічого зробити не можеш. Так, дядько вирішив з'їхати переді мною. Зліва мене зажали. Я повинен знижувати швидкість, поки він не з'їхав. Дядько з'їхав. А от чого не з'їхав я? Там була досить машина соляра.
запитання, ось така правда. Пан Геннадій Михайлович, ну будь ласка, ну якщо вас зовуть Олена Ксантополос, то зізнайтесь і скажіть мені тут прямо, щоб я з вами не витрачав. Одна і та же мантра. Прямі запитання, нема відповіді. Відповів, розжував, рота поклав. Що ще вас не влаштовує? Що ще вас не влаштовує? Така правда у вас. Він був в колоді молодих регіоналів, а ви були в колоді брехунів і злодів, пан Геннадій Михайлович. Чи ви скажете мені, що за своє свідоме українське життя ви жодної гривні чи карбованця міліціонеру не дали? Жодної цукерки ви не поцупили, жодну людину ви не обрехали. Ви були в колоді цих людей. Що ви зараз себе Маду Терезу мені тут корчите? Вашою логікою я даю вам вашу пілюлі, вашу медицину, як ми кажемо в Америці. Ви що, містер Райт? Ви все робили чітко по закону? Ви, може, у нас дорогу виключно на зелений завжди переходили? Що ви мені тут чешете? Який суддя у нас з'явився, буде розказувати, хто був, який колоді регіоналів, і що на прямові запитання Ташбаєв крутить хвостом і не відповідає, да? Ти бачиш яке? Почекай, дочекайся спочатку, потім будеш казати. Чергова Олена Ксантополос. Я задала прості запитання. Та йди ти на три букви, що ти будеш мене питати, чого я йду і БМВ купляю в салоні. Тому що хочу, та маю гроші, тому купляю. Ти ба яке прийшло, буде мені розказувати. Я не чую відповіді на своє пряме запитання. Пан Петро Порошенко, один з архітекторів партії під назвою «Партія регіонів». Відповідьте, будь ласка, на моє запитання, яким чином ви цьому одоробну дозволили бути 5 років президентом? І я так розумію, ще 5 років хочете дати йому своєї довіри. Очікую вашої відповіді на моє пряме запитання відносно партії регіонів. Яким чином одному з організаторів, головному архітектору та учаснику партії регіонів, члену партії регіонів, ви даєте свою довіру? Крапка. Очікую відповіді на моє пряме запитання. Ти бачиш яке? Там йому пісюм, а тут йому вже член. Ти будеш мною крутити. Я з Житомиру, ти забув. На мене досідеш, там і злізеш. Перебалакати мене не вдасться. Я тобі не в Атланті, Джорджія, народився. І виріс. Окей? Це американці не будуть ставити в логічні тупічки. Мене ти не поставиш. Я сам кого хочу поставити. Ти ба яке? Разумков син регіонала з колоди молодих регіоналів. А Порошенко піковий туз цієї колоди і нічого. А тут у нас двійка регіональська чи трійка. Бубен. Яка проблема? Колоди власному оку не бачимо, зато Порошенко побачили в іншому оці. Давай, розказуй мені, яким чином ти за цю людину топиш. Я послухаю твою логіку, так звану. Мені аж цікаво стало. Ти ба яке, блін, не заспокоїться. Раз відповіли людині, другий. Нема відповіді на моє пряме запитання. Пану Ташбаєву, значить, є що ховати. Ага. Підтримав Гриценка. Та хай підтримує кого хоче, то є власна справа. До другого. Ну таку ганьбу я не бачив вже давно. Компанія
яка будує дороги, дає гарантію на 10 років. Якщо вона їх не ремонтує, в них забирають ліцензію. Ну, правильно? Ну як це? Якщо вони порушують свій контракт з державою, бо замовляє дорогу держава. Місцевий муніципалітет або головний уряд, якщо це система національних шляхів, отакий, як я їду зараз, вони замовляють в них. Початок, завершення роботи, скільки грошей це буде коштувати і скільки це буде виходити. Зараз технологія шляхів така, що цього шляху, я не знаю, 10 років там нічого взагалі робити не треба. Через 10 років проїжджає машинка, знімає 3 см цього асфальту і кладе новий, а внизу залізобетону пів метру, який вічний, нічого йому не буде взагалі. І все. Пряме запитання не відповідає. Бляха-муха, ця Костянтопольщина вже задовбала мене. Ти бачиш? Пан Вишинський, генеральний прокурор Радянського Союзу, врага народу зараз тут буде розкладувати в моєму власному прямому етері. Він буде мені казати, як я уникаю відповіді на прямі запитання. Брехати не втомився за все своє життя? Бачиш, як ми швидко перекручуємо? І все, і нема. А куди подівся? Ей! Hello! Where the fuck did you go? Hey! Петра Порошенка, хочу почути. Виколов туза колода регіоналів. Ти де дівся? Бля, втік кудись. Ти диви на нього. Куди він подівся? Дайте я подивлюсь, може я що пропустив. Ні, ну це взагалі щось, да? Кажеш, вийду прямий етер по рахоботу. Обісралися, засялися, всі втікли. А, кажеш, ось тобі пряме питання, відповіди на моє питання. Все, нема, зник вже, все. Все. Прибіг, начебто зачморив. І втік, да? А ви там розбираєтеся, да? Отак вкидають оцю херню, а ви там між собою перелаєтесь. Ми знаємо, що ви дурні. Ні, ми не дурні. Тут дурні люди не зібралися. Ми тут швидко з вами пораємося. З вашими закидонами. Разумков з колоди регіоналів, де тузом є Порошенко. Ви чули таку мечню? Я почув. Тому і шляхів нема. Отаке одоробло. Лазить там, ходить. З пустого в порожнє. Давай, давай, захищай державність України. Голосуй за Порошенка. Бо інакше без такого крадія і брехуна державності не буде. Що це за Україна така? Це Україна брехунів та крадунів тоді виходить? Чи що? Якщо це у них лідер такий. А що повинна думати західна людина? Що людина про імідж держави повинна думати? Якщо у вас лідер, і ви знову обираєте брехуна та крадуна, то ви самі брехуни і крадуни. То ви оправдовуєте це тоді? То ви самі всі маленькі Порошенки? Я відповів. Де відповідь на моє запитання? Яким чином, якого дідька лисого, головний регіонал, президентом у вас сидить? А ви щось чешете там про якогось молодого регіонала? Все, нема, зник. Зник, правдоіскатель, нема. Ти бачиш? От шавки, бляха-муха. Як же я хочу їх пришучити. Як же я хочу, щоб вибивали їм двері в хати, витягували за їх ручки крендільком на вулицю, мордою в асфальт і фільтраційний табір. І пояснюю, яким чином ти займався інформаційною підтримкою злочинців у владі. Чи знаєш ти, що це колаборація? А не знаєш? Ну, незнання законів не звільняє від відповідальності за них, так?
то скільки ти там наліпив в соціальних мережах, скільки ти там Донік, що ти там понаписував? Скільки років ти підтримував крадія? 5 років? Скільки ти допоміг йому вкрасти? Скільки ти, падло Бірюковське, допоміг йому вкрасти? Рахуємо. Порошенко вкрав 2 мільярди гривень, наприклад, так? Да? Порохобота ближайшого оточення. Олешко, Бірюков, Донік, Шмонік. Так, 2 мільярди. Скільки на вас розбивається? Так, на кожного по скільки? По 250 тисяч гривень. Та які батоги, ви слухайте мене. 250 тисяч гривень. Рахуємо, яка була мінімалка на той момент. Нехай буде мінімалка 2 тисячі гривень, так? Нехай буде 2,5. 2,5 тисяч гривень мінімалка. Допоміг вкрасти 250 тисяч гривень, так? Тисяча місяців каторжних робіт. Судді навіть не треба репу чухати. Тисяча місяців каторжних робіт. Нагадую, хто забув, 12 місяців – це один рік. Порахуйте, скільки років. Не вистачить життя? Бля, то не треба було, блядь, крадія виражувати. В Америці дають по 3 пожиттєвих. Життя не вистачить. 3 пожиттєвих. Оскільки наробив, стільки отримав. А як? Боже, як я мрію про цей час. О! Ви собі не уявляєте, якщо такий терор, як Ташбаєв, там десь отримає змогу це запровадити. Ви собі не уявляєте, що буде. Топив за крадія, ти є його... Як це? Подільник, так? Да? Все. Це називається конспірасі. Я буду робити потім Q-теж відео про Нюрнберзький трибунал. І ви побачите, яким чином спільнота вільних людей вирішила питання тих злочинців, які самі своїми руками нікого не вбивали. Нікого, здається, в пічку не пхали. Та не розстрілювали. Яким чином підведено було юридичне обґрунтування для їх покарання. Причому не просто покарання, а вищої міри покарання, та, через повішення. Все. І перестануть пити, співати ці славні. Оце один раз зробити? Один раз. Скажіть, де всі Януковичі бути? Я впевнений, що половина цих уродів топили за Януковича і пояснювали, як нам іти в НАТО, що зараз не на час, що без Росії ми ніяк. Я впевнений, де вони всі? От де вони всі? Жодного ж не видно. Ну ви ж краще за мене знаєте. І мене тут не було в Україні, я не знав про це нічого. От де вони? Я впевнений, що їх були сотні тисяч. Пташок, співали вони. Безкарно, безкарно пройшло, да? А люди загинули. Люди загинули завдяки також їхній діяльності. Люди загинули. То я думаю, з порохоботами. Я не жартував, коли я казав, що давайте, реєструйтесь. Ми ще вас на всіх зібрали. І там всі хі-хі, ха-ха, ага. Буде вам хі-хі з кайлом в руці. Ото буде, ото будемо сміятися. Сміятися будемо. Засоби масової інформації визволимо від олігархів, стануть всі незалежними, щоб головний редактор не залежав від думки або там побажань будь-якого власника каналу. Ми зробимо канали суспільними, відкритими акціонерними товариствами. Так? Хочеш бути власником каналу? Купляй акції, заборонено будь-кому мати більше 35%. І все, отакі будуть у нас засоби масової інформації. Вони дуже швидко стануть чесними. Плюс відповідальність журналістів за порушення журналістської етики з позбавленням ліцензії займатися журналістикою. Або навіть колаборацію з корупційними схемами. А там вже в'язниця, концтабори і каторга. Когось не влаштовує. А в Швеції є каторга. А в Америці є смертна кара. І все.
роботики пройдуть через це, то вже ніхто не захоче топити або за Зеленського, або ще за когось. За будь-якого президента оце топіння закінчиться дуже швидко. Бо будуть думати, слухайте, президент поміняється, за мною прийдуть. І все. Ти бачиш, як зручно влаштувались? Пан Мирослав Олєшко ходить, робить посміховисько з України і ще охороняє вбивця з МВС в погонах поліцейського. І всі дивляться, і ніхто нічого з цим зробити не може. От що саме цікаве. Всі дивляться на це, як барани, ніхто нічого з цим зробити не може. Половина повністю барани не розуміють, а інші не можуть ніяк прийти до загального знаменника, щоб це поміняти. І пішов. Звинуватив людину в тому, що вона невинна. Він звинуватив мене, що я не відповідаю на його запитання. Хоча я зробив абсолютно протилежне. Да? Сам ні на що відповідати не збирається. Він свою роботу зробив вже на сьогодні. Він вже свої там сраних цих 50 гривень за це отримає. І ви що думаєте, це буде постійно так? Ні, я думаю, що це треба закінчувати. Кримінальна відповідальність за боцтво, порохоботство, зеленоботство, будь-яке боцтво, кримінальна відповідальність. Все, люди будуть вже думати, о, треба своїми словами писати щось в коментах, а не ті темники, чернетки розносити по всьому етеру. Та й все. Термін отримав порох США за підписання офшор в час Іловайського котла. Я не зрозумів питання. Який офшор він підписував в час Іловайського котла? Він проводив парад радянський під час Іловайського котла. Які підписання офшор? Ви взагалі розумієте, про що ви розмовляєте чи ні? Я щось не можу второпати. Що ви маєте на увазі? За те, що він гроші переводив в офшори з метою несплачування податків в Україні, в країні, президентом котрої він ще є, я думаю, він отримав би дуже великий строк. Дуже великий строк. Я думаю, Порошенко до кінця життя за все, що він зробив на президентській посаді в Сполучених Штатах Америки, з-під варти не вийшов би. Бо самим одним з самих важких злочинів є ховання грошей, здобутків від податків. Це є неповага до держави, до народу, до нації, до потреб соціально незабезпечених. За це карають дуже жорстоко. Згадайте Аль Капоне. Його не могли покарати за вбивство, а за несплачені податки пожиттєво він отримав. І в'язниці його життя і закінчиться. Ви не плутаєтесь, ви нормально питання ставте. Підписання офшор під час Іловайського котла – це, ну, якась, я не знаю, набір слів. Так, мені ще залишилося 300 миль.
Це не мало і не багато, це якось так нормально. Себе та інших на якісь повітряні шляхи. До цього ще я вам гарантую дуже і дуже далеко. А їсти хочеться сьогодні.
Тож ви мріяли про повітряні шляхи, тому не розбудовували шляхи, які потрібні. Ростаме, чи можливо в Україні зробити двопалатний парламент і чи є в цьому сенс? Можливо і потрібно. Двопалатний парламент робить ще більш спротив корупційності, ще більше розрізнення влади, щоб влада не могла концентруватися в якійсь там фракції, наприклад, чи ще щось. Робить курс країни більш стабільним. І взагалі є найкращою моделлю парламентського правління в Україні.
щоб я проїжджав через Арканзас і щоб дощано було. От просто не пам'ятаю. Постійно якийсь дощ. Воно постить Добкіна і Мураєва у себе на сторінці. Здогадайтесь, хто це. Це якийсь прийшов тут розказувати щось, так? Я не дальнобойщик.
скажіть, а чого у вас ім'я та по батькові написано російською, а пишете українською? Чому так? От мені цікаво. Ви коли акаунт відкривали, то ви російську використовували, я правильно розумію? А зараз українську почали, так? Да? Людина
за 15 років ведення цього бізнесу не була помічена в жодній ганебній ситуації. Поки що так. Як буде далі, будемо бачити. В жодній ганебній ситуації. Людина дотримується принципів якихось порядності. Ні, до Миколаєва я ще приїду. Я в Миколаєві був. Мені подобаються люди, мені подобається місто. В Миколаєві був. Взагалі, коли був маленький, я мріяв, щоб жити десь на узбережжі Чорного моря. Я всі-всі ці там фільми дитячі радянські передивився, книжки перечитав. Я так мріяв, що це чайки, ці форма моряків, кораблі, гавані. Для мене це в дитинстві було, там і що, ви собі не уявляєте. На жаль, я виріс і деякі мрії здійснилися. Ну я так і не переїхав мешкати в Одесу, чи Миколаїв, чи десь там в Крим. А коли був маленький, дуже хотів. Яке бачення парламентських виборів? До них ще трошки далеко. І якщо вибори відбудуться так само, як відбувалося до цього, то немає ніяких навіть шансів на те, що ця так звана Верховна Рада буде якоюсь корисною для українського суспільства. Там треба щось робити. Ну як щось? Я казав 100 разів, що треба. Я вже пояснював, що щось залежить від президента, що можна зробити, щось залежить від інших посадових осіб, а щось треба зробити всьому народу України у вигляді референдуму по змінам в Конституцію. Бо не повинно в Конституції бути написано країну 5 років і нічого тобі за це не буде. Це щось не те з цією Конституцією. А зміну Конституції приймає народ. З Америки простіше віщати? Ну, з Америки не так легко віщати. Віщати легше з України, до речі. В Україні я сидів, нічого майже не робив. У мене був офіс, у мене було купа друзів, які мені пропонували там у них розташуватися чи ще десь. І в Україні віщати мені було дуже легко. А от в Америці треба працювати і віщати. Та ще різниця в часі, так що віщати з Америки нелегко. Спробуйте. Купіть квиток, полетіть в Америку і спробуйте звідти. 1,5 роки повіщати. Так, мені дає сигнал на об'їзд. Мене зважили на ходу. Вага в мене нормальна, автоматична система, чуєте, пишіть, дозволяє мені не заїжджати на Терезу. Давайте подивимося, трак попереду теж об'їде, чи йому треба заїжджати. А може там просто зачинено, бо неділя. Так, зачинено. Весь те, що зачинено, ну автоматична система все одно мені підказала, що я можу приїжджати повз. Це вже другі Терези. Перший я приїжджав, коли я в'їхав в штат Арканзас, там були відкриті, але мене пропустила та ж сама автоматична система. Вказала мені приїжджати повз, бо я легко йду, я не можу порушити навантаження на поверхню шляху. Цього теру ми з вами проїхали, до речі, майже весь Арканзас. А це як-ніяк 280 миль. Тобто приблизно, я не знаю, 400 кілометрів. Весь Мемфіс під'їжджаємо. Все. Мемфіс – це була стародавня столиця Єгипту, якщо хтось не знає. Багато міст в Сполучених Штатах Америки названі містами, які навіть вже не існують. І Мемфіс, це була столиця Єгипту, а потім вже Олександр Великий заснував Олександрію,
Олександрія стала столицею Європи. І щодо цікаво, коли зараз доїдемо Арканзас, зараз тут ще шлях такий, постійно щось вони ремонтували, тут постійно ці фішки стоять. От. Ми зараз будемо з вами переїжджати міст з річкою Міссісіпі. Майті Міссісіпі її називають. Могутня Міссісіпі. І все, що по цю сторону Міссісіпі вважається Західними Штатами, все, що по ту сторону Міссісіпі вважається Східними Штатами. І, до речі, мости в Східних Штатах нижче. Без дозволу можна вести 13 фут 6 інчів висоти. Ну, от як переді мною їде фура, от її стандартна висота 13,6. В Західних Штатах можна їздити 14 фут, тобто на 6 інчів, що приблизно, скільки там? Приблизно ще 7 чи 8 сантиметрів вище, без дозволів, бо там всі мости вище. І що тут цікаво, коли в'їжджаєш в Теннессі, ліворуч ви побачите піраміду величезну. Величезну скляну піраміду. Це на честь цього міста Мемфіса, старої єгипетської столиці, ще при дуже стародавніх фараонах, побудували. І це є, насправді, магазин мисливства та рибалки. Він зроблений такою скляною величезною пірамідою, і там дуже класно внутрі, там всякі чучела звірів і ресторани, і ну дуже-дуже красиво. На жаль, я цим траком туди потрапити не можу, щоб запаркуватися. Якби в мене був звичайний, то я там одне місце знаю, де я можу викрутитися так і стати. То я б вам показав, зайшов би в магазин і показав, як виглядає. Так, дядько, давайте я перекрую тут дві лінії. Чому я це роблю? Тому що ззаду їде якийсь не дуже розумний товариш, який зараз буде щемитися. А цей на траку теж не дуже розумний. Замість того, щоб перекрути ці дві лінії, він їде в одній, і машини всі ці лізуть, і потім починається... Бачите, вже одна лінія пішла. На зустріч стоїть серйозний трафік. І ми проїжджаємо останні 7 міль Арканзасу. Про що нам каже? Exit number 7. Ні. Це неправильно я сказав. Я забув. Да, мілі рахуються з заходу на схід. Ну це останні мілі. Повірте мені на слово. Добре, ладно. Там, вірю, не вірю, теж баю. В цей момент ви зобов'язані мені повірити. Трафік, я не побачив, що там трапилось, але щось там трапилось. Я бачу, що там поліція вже блищить. Когось вже зупинили. Так, який тут спід ліміт? 65. Треба привезти все. Треба все привезти в норму закону. Стоїть поліція. А, він стоїть, щоб попередити, щоб попереду трафік. Зрозуміли? Поліцейський став з включеним маячком для того, щоб люди інстинктивно знижували швидкість. І далі йде вже трафік, де всі бачили, стоять бампер-бампер, для того, щоб зробити цей трансформацію з високої швидкості в майже стояння на місці більш безпечно. Ось, ви побачили, як працює поліція. Пароплав стоїть старовинний, да, а піраміда там, з мосту буде видно. Зараз ми будемо проїжджати, так як в мене камера розташована, ви прекрасно побачите ту піраміду. Друга така піраміда в Лас-Вегасі. Лаксор. Готелі казино. Лаксор. Лаксор – це теж єгипетська назва. Друга така піраміда в Лас-Вегасі. А оця піраміда в
проїжджаємо з Західної Мемфіс, який в штаті Арканзас. Міссісіпі розділяє Теннессі від Арканзасу. Зараз ми з вами опинимося на мосту. Треба зменшити до 55 миль на годину. І ми в'їжджаємо на міст Могутній в Міссісіпі. Воно піраміда ліворуч, бачите? А праворуч даунтаун Мемфіс.
згасити швидкість, бо я трошки швидко щось тут розігнався. Можна нарватися на поліцейського. І буде неприємність. І ми йдемо на Нешвіл, столицю кантри мюзик. Country music це там, де в студії
голос не підробиш і не накладеш. Під фанеру country music накатить. Тобто всі співаки country music – це дуже талановиті люди, як правило. Якщо вони отримали якусь відомість, так? А що ж ти не їдеш? Що відбувається? О, така ж сама машина, як моєї дорогенької, тільки чорна. А чого він не їде? Як це мені об'єднати, не привертаючи увагу поліції? Чи він сам вже поїде? Я сподіваюся. Що ж тут за латки таке на цій дорозі? Біля Мемфісу такі українські шляхи. Оця лінія дуже розбита траками, і вони тут купу латок поставили, які питання якби не вирішили. І дороги трошки нехороші. Бачите, аж телефон здригнувся. От. Ну який цікавий ще. Що це? Я на щось не їхав, там щось валялося. Ну слава Богу, це була не рука і не нога. Це бімер так швидко. Я не побачив. Ну, щось плоске було. А. Ще який цікавий факт про штат Теннессі. Штат Теннессі називають Volunteer штат. Штат волонтерів. Під час громадської війни, пам'ятаєте, да? Була ця війна між північем і південь. Штат Теннессі надав найбільшу кількість волонтерів в армію Лінкольна. Тобто північна армія мала найвеличезнішу кількість волонтерів з усіх штатів, були саме волонтери штату Теннессі. Як ви думаєте, з якого штату було найбільше волонтерів в армію Південну? Конфедератів під командуванням генерала Роберта Лі. Будь ласка, спробуйте не заглядати ніякі Вікіпедії, а просто свої припущення, які приблизно штати були проти армії Лінкольна і з якого штату вони, армія конфедератів, отримала найбільшу кількість волонтерів. Які у вас будуть версії? BMW мене достало. Він то їде швидше, то повільніше. Якийсь неврівноважений. Тому об'їжджаю. Аризона? Ні. Які ще будуть версії? Повторюю питання. Вірджинія? Ні. Хоча ви називаєте штати, які були, да, на стороні армії конфедератів. Південної армії. Повторюю запитання. Який штат надав найбільше волонтерів в армію південних, тобто конфедератів? В армію північних, тобто армію Лінкольна, найбільше всіх надав волонтерів штат Теннессі, в котрому ми зараз їдемо. Олександр, з якого самого більшого? Що значить саме більший? Джорджія? Ні. Так, це штат південних, але на Джорджії було найбільше всього волонтерів. Час будемо проводити.
народилися в штаті Массачусетс. Це була армія, північна армія Лінкольн, яка отримала перемогу. Take the exit on the left to I-40 East toward Nashville. Друзі, який є версії, який штат надав саму більшу кількість волонтерів Південну армію Конфедератів? То тільки чесно, не шукаємо, не треба бути розумними, гортаючи Вікіпедію. Оце називається махлювання. Аризона вже казала, ні, не Аризона. До речі, Аризона тоді не була ще штатом. Аризону було інкорпоровано лише 100 років назад. Кентаккі, ні. Нью-Мексико, ні. The inner of the two left lanes. Then take the exit to I-40 East. Повторюю запитання, якщо хтось тільки приєднався. Який штат надав найбільшу кількість волонтерів Південну армію? О, хтось відповів правильно. Нью-Мексико вже, Каліфорнія, ні. Теннессі. Пані Оксана, ви є переможцем цього конкурсу. Штат Теннессі називається штатом волонтерів. І в них на номерах, на автомобільних номерах зараз усіх девіз штату Volunteer State написано. Штат волонтерів. Штат Теннессі надав найбільшу кількість волонтерів, добровольців в армію Лінкольна і також найбільшу кількість волонтерів-добровольців в Южну армію генерала Лі. Отак от. Отакий цікавий факт. Вони поділилися, да? Причому не просто, а пішли воювати за свої переконання в протилежній армії. Чим ще знаменито Теннессі, окрім своєї участі в громадянській війні? Бо і там вони зробили костяк обох армій. А також своєю музикою, так? Кантрі-мюзик, столиця, знаходиться в Нешвілі, Теннессі. Це, наприклад, для мого товариша Льоши Мочанова мека музична, де він дуже-дуже любить, я так розумію, бувати. Або щоб я щось звідти привіз. Вміють готувати біф? Я не розумію. Ви кажете, вміють готувати говядину. Біф – це говядина, яловичина. Це яловичину не треба готувати. Вона ходить сама на чотирьох ногах. Ну, чим ще? Чоловік за Шенцеленського, жінка за Пороха, та це нормально. Ну давайте, я вам буду підказувати. Коли ви йдете в магазин і якийсь повинні бути свята, в який відділ ви обов'язково зазирнете? Ну, окрім окремих випадків, коли людина з крайності в крайність. Бомба? Ні. Порошенко має бути зняти виборів. Ну ми зараз... О! Наталя каже напоїв. Бачите? Я бачу, жінки мають якийсь більш гострий, якби, не те, що розум, ну, мабуть, я не знаю. Да. Алкогольний, правильно. Так чим? Чим Теннессі знаменити на весь світ? Чим саме? Яким своїм продуктом? Який ви можете піти і знайти прямо у вас, там, в магазинах, де виділи...
майже тепло, майже гаряче, то як? Як називається цей продукт? Правильно, як він називається? Чоловіки не хочуть палитися, я поняв. Ні-ні, коньяк, ні-ні, це ви... Віскі. Джек Деніелс. Джек Деніелс. Знамените віскі з Теннессі. Цим Теннессі також дуже знамените. Також Теннессі, воно має кордон з Вест-Вірджинією. І колись це було все одна територія. Віскі, так. Джек Деніелс, Теннессі, віскі. І колись це була одна територія, потім розділилося на Вест-Вірджинію і Теннессі. І саме Вест-Вірджинії в часи Прохібішн, тобто це були часи сухого закону в Америці, коли було заборонено вживати, розповсюджувати, виробляти спиртні напої. І йшла досить серйозна контрабанда з Канади, і цим займалися гангстери різні, да? А також були майстри, які знаходилися в районах, які не дуже таки легко досягнути поліції, а системи сучасної шляхи тоді ще не було. І вони на холмах Західної Вірджинії та Теннессі, Східного Теннессі та Західної Вірджинії, вони там всі ховалися і що робили? Вони робили самогон. Цей самогон в Америці називається Moonshine, місячне сяйво. Його можна придбати навіть сьогодні. І якому виду спорту зобов'язане своїм початком, який вид спорту? Він не європейський, одразу вам кажу, він американський. Якому виду спорту, дуже популярному, одному з самих популярних в Сполучених Штатах Америки, цей вид спорту зобов'язаний самогонщикам холмів Західної Вірджинії, так званих хілбіліс, да? Кажуть реднек, а ще кажуть хілбілі. Хілбілі це взагалі, це людина, яка десь живе там в Вест-Вірджинії, навіть не знає, що війна закінчилась, розумієте? Ну, коли кажуть хілбілі, це, як правило, насміхаються над відсталості людини. Бейсбол, ні. Ну, от зараз ми з вами багато чого нового вивчимо. Наскар, правильно. Пані Людмила, як ви так швидко відповіли? Ви як і знали, чи що? Наскар, так. Автомобільні гонки американські, знамениті. В чому справа? В чому була справа? Справа була в тому, що поступово самогонщики, муншайнери американські, да, ці хілбіліс, вони повинні були розширювати мережу. Take exit 18. А чого це вона мене знімає? А чого воно мені знімає з інтерстейту? А, воно хоче, щоб я напряму там поїхав. А чи хочу цього я? Я цього не хочу. Ні, я цього не хочу, я краще проїду довше, але по інтерстейту, я по світлофорам не поїду. Так. Ваш чоловік гонщик-любитель, ну тоді, мабуть, він вас познайомив, так, з історією. Так, мені треба виключити GPS, бо він зараз буде мене постійно знімати з інтерстейту, я не хочу цього. Тобто муншайнерам, самогонщикам американським з Вест-Вірджинії, зрозуміло, що вони гнали цього самогону стільки, що в них розширювалася мережа, да? Мережа споживачів. І тому з тих місць, де вони ставили ці свої самогонні апарати величезні, причому різні будували, десь там в горах цих хілз, де поліція не могла до них добратися, їм треба було це транспортувати. Почалося все з того, що вони почали модифікацію suspension, тобто підвіски автомобілів. Чому? Тому що поліція, коли дивилася на автомобіль, одразу бачила,
що в багажнику є щось важке. А самогон він був важкий, коли його багато там ящиків, баночок поставити, да? Пляшок, він був важкий. Тому перше, що вони робили, вони почали подвіску робити автомобілі, задню більш жорстко робили, щоб вона не просідала там, щоб поліція не звертала увагу. Ну потім поліція почала, тобто постійно йшлася боротьба, да? І постійно ці самогонщики, вони були змушені щось змінювати в своїх автомобілях. Поступово дійшло до того, що поліція, яка мала якби більш потужні двигуни від уряду, все одно наздоганяла ці машини, зупиняла їх, перевіряла і знаходила цей муншайн, заарештовувала муншайнерів, да, конфісковувала товар. От, і тоді муншайнери почали робити різні прибамбаси, щоб ті примативні двигуніни в їх машинах ставали більш потужніми. По-перше, вони вишукували машини, щоб двигуні мали побільше циліндрів. Потім вони там по-різному піднімали якби конячі сили в цих двигунах, да? І міняли підвіску і все. Пройшов довгий досить час, і часи прохібішн закінчилися, тобто сухий закон відмінили. Але у муншайнерів залишилася традиція там раз на рік, два рази на рік збиратися і між собою ганятися на цих машинах. Тобто демонструвати, в кого машина класніша, в кого вона більш круче наворочена, щоб втікати від поліції. І ось цієї традиції потім виникла NASCAR, американські гоночні події, які стали величезним спортом. І зараз це мультимільярдний бізнес, мультимільярдна індустрія. І продовжується по сьогоднішній день. Ну так. Так що, поки що в цьому квізі жінки лідують 2-0 попереду. Ще чоловіки не встигають нічого це. А що ще я таке можу згадати, що, щоб цікаво було? Знаю, що ще про Теннессі. У мене про Теннессі нема таких знань дуже глибоких, як так. От що я бачу? Я бачу, що всі щось там тормозять. Чи це вони з переляку? З переляку. Паніку на мене займатися зніманням його з виборів, там громадянство це
хтось це буде робити? Чи так просто покричимо, по це, руками помашемо та розійдемося, чи як? Ну який сенс розмовляти про те, що зараз немає ніякого значення? От програє він вибори, тоді може треба поставити питання, що в нього там з громадянством, може в нього громадянство якесь таке. Ну це треба ж зробити нормальне розслідування. Це не робиться за 7 днів до другого туру виборів, може не зрозуміло. Повинні ж ми від ворохоботів чимось відрізнятися, так? Да? Ми від них відрізняємося насамперед здоровим глуздом. Їхати спокійно, не поспішаючи. Нешвіл 183 мілі. Блін, мені ще від Нешвіла їхати. Да? Окей, не клуб, Нешвіл Предаторс програв в фіналі Кубка Нордвестерн. Це, ну, якби вони виграли, програш, це наважається. Ну, взагалі, для Nashville Predators, відносно молодої команди, це велике досягнення дійти до фіналу. Велике досягнення. Вони в плей-офф раніше не попали, не потрапляли на них. Скільки нам ще їхати? Ну, я не знаю. Я буду десь з'їжджати на... Ах, таку обідню вечерню перерву. І тоді можу. Тоді можу виключити стрім. Для вас це такий довгий час, да, здається, їду. А насправді я в цих етерах, ну, пів робочого дня проїхав лише. Уявляєте? Що це за каторга насправді, да? І потім тобі розказують, як ти від Путіна отримуєш зарплату. Так що, я думаю, що я дуже стриманий з усією своєю неадекватністю і матюками. Бо я знаю людей, які в морду вчепилися одразу. Чого я знову розганяюся? Щось не помінявся спільно. Оце так в Європі їздять. Став за траком і їдеш, бо обігнати взагалі не можеш. Оце нудьга. Отак стати і їхати. Тяжко, а що поробиш?
Це була єдина робота, яку я міг робити, щоб їздити між Америкою і Україною. Бо я намагався там, побачивши ТЕС Вавілі, яке в засобах масової інформації відбувається, цю абсолютно продажність всіх журналістів, я намагався зробити студію такого, якби, суспільного телебачення, інтернетного. І навіть рік відпрацював за кермом, уявіть собі, рік відпрацював, щоб зібрати і придбати за власний кошт все необхідне обладнання і заплатити митницю за це обладнання. І я все це привіз в Київ і на вулиці Шолуденка у колишнього підприємства ми зняли офіс і все там зробили, і пофарбували, і розставили, і камери ці, і все. А потім я повинен був їхати працювати, щоб тепер на зарплату людям, навіть мінімальну, заробляти. І ще так півроку я помучився, ця студія якби не отримала підтримки фінансової від суспільства, від зацікавлених там людей. І було прийнято рішення все розпродати, студію закрити, і все, і на цьому все закінчилося. Це вже було після майданних подій. Так що не вийшло нічого з того ідеї. І я вже якось зачепився саме за цю роботу, бо я продовжував подорожувати між двома країнами. Потім мені треба було, щоб іммігрувала моя сім'я, і я не міг змінювати роботу. Тобто треба було стабільний мати заробіток, це кожного грошей, починаючи там з дозволів, віз, подорожі, квітки. Я не хотів ризикувати, міняти якусь роботу, йти на щось, де я менше можу заробляти. І отак же воно і пішло, поїхало. Ось так я і їжджу, розумієте? А взагалі цей бізнес я прийшов не водієм, а власником такого бізнесу. Колись, в 2006 році, я заснував компанію тракову, і декілька траків працювали під моїми вивісками. Три людини були такими, як я зараз, овнерами, і дві людини були водіями компанії. Ну, потім сталася криза 2008 року, і я був змушений, за те, що я ще був не дуже там розумний відносно грошей, і забагато розраховував на майбутні заробітки, а не відкладав якийсь жирок на погані часи, розумієте? Я був змушений закритися. Тобто я юридично не збанкрутував, але фактично я збанкрутував. Я був вимушений все розпродати, закрити бізнес. Так що, отак я взагалі потрапив ці траки. За кермом не сидів, але 5 траків на мене працювало. А потім вже зробив собі водійські права на всяк випадок. І цей всяк випадок, так воно і сталося, що я змушений був це використовувати. Така от історія. Добре, друзі, дякую вам за те, що були зі мною в штаті Теннессі. Наближаюся до міста Нешвіла, столиці Country Music, і буду шукати місце, де поїсти, відпочити і потім вирушати дорогу далі. На все добре.